Мисливствознавець Шепетівського району Вадим Сидорук розповідає, товстий сніговий покрив є перешкодою для добування кормів та ускладнює пересування тварин, особливо взимку. Покрив снігу зараз на даний момент сантиметрів 15, але це вже є. Це вже є преградою для звіра. У нас є два мисливствознавця по лісгоспу, 5 єгерів, які проводять кожного тижня. Вони вивозять корма до кормушок, до підгодівельних комплексів. Вони це роблять два рази в неділю. Це може бути понеділок, п'ятниця. Зазвичай вони це роблять після вихідних і поновлюють сіно, поновлюють запаси. Вадим Сидорук додає. В Шепетівському лісгоспі функціонують 6 підгодівельних комплексів, 75 кормушок для підгодівлі і 85 солонців. За словами Вадима Сидорука, солонці влаштовують поряд із годівницями для травоїдних лосів, козуль та диких свиней. Головний лісничий державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» Олександр Заблоцький каже, заготівельні корми починають робити ще влітку. Ми заготовляємо сіна достатньо такі багато, десь понад 10 тонн, але для диких звірів використовуємо десь там біля 5 тонн, щоб для підготівлі диких саме тварин на зиму. Кормові там буряки або там кукурузяні якісь відходи більшість закупляємо у аграрних виробників. У нас є зернові поля, ми там заготовляємо пучки з листяних порід, або купуємо, або маємо деяку кількість зернових своїх. Також є у нас небайдужі такі люди, мисливці, бо природолюби ми їх називаємо, які допомагають добровільно. Площа лісового фонду складає 36 тисяч гектарів, з яких на 26,6 тисяч гектарів ведеться мисливське господарство, каже головний лісничий Олександр Заблоцький. Маємо 11 структурних підрозділів. Це лісництва, які об'єднуються в один державний лісгосп Шепетівський. Підприємство займається веденням лісового господарства, охороною лісу, захистом лісу, посадкою лісових культур, лісовідновленням, збором насіння. В цілому повний комплекс лісогосподарських заходів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.